ця війна настільки згуртувала людей, що населення дещо побачив, вони зразу доповідають, дають інформацію. Ну це теж наші очі і вуха. Люди, які навіть живуть в місті Білгород, російське місто, вони знаходять різними шляхами, кидають інформацію і показують, які йдуть колони в сторону України, на Козачу Лопань, на інші міста. Ця інформація, ми правильно її оцінюємо, робимо аналіз, і вона нам дуже допомагає передбачити те, що хочуть зробити російські війська. Ми взяли в полон двох контрактників другої бригади імені Жукова Псков. Це бригада ГРУ, які надали таку інформацію цінну, що ми змогли скористатися цією інформацією, і ми знали напрямок колони, яка буде виходити в певний квадрат. Ну, колона не дійшла. Є такі групи, ну, я не сказав би, що це Джеймс Бонди. Вони звичайні хлопці, може і в себе на тренуваннях були кращі, але тут вони всі перелякані. Вони не можуть зорієнтуватися, вони блудять. Ну, саме елементарне по топографії, якщо ти розвідник, спецпризначеність, це саме головний предмет топографії, щоб ти вмів орієнтуватися на місцевості. В нашому підрозділі є люди, які перейшли кордон з Росії і воюють на стороні України. Воюють проти росіян, і там приведу приклад, по останньому бойовому зіткненню цей росіянин вбив 7 чоловік військовослужбовців і взяв 2 в полон.